У Львові на Марсовому полі розпочали другий етап досліджень. Зокрема, з центральної алеї демонтують меморіальні плити. Після цього будуть ексгумувати останки. Згідно з документами, тут є 3400 захоронень. Хоча поховання можуть бути і не під усіма плитами, говорить директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета. Правої частини газону ми віднайшли і ексгумували 653 останки. В основному це були загиблі часів Другої світової війни та повоєнного періоду, переважна більшість повоєнний період. Також було 29 останків загиблих часів Першої світової війни. Ті, хто були тут поховані після Другої світової війни, а роки їхньої смерті говорять про 45-й, 46-й, 47-й, 48-й, 50-й, аж до 56-го року, ми розуміємо, що більшість з них це були ті військовослужбовці НКВД, які боролися з українським визвольним рухом. За словами Святослава Шеремети, у 70-х роках минулого століття радянська влада облаштувала на цьому місці меморіал. Старі надгробки засипали землею і створили на їхньому місці газон, каже він. Їх виявили під час першого етапу досліджень Марсового поля. Згодом останки перепоховають на одному з кладовищ, а знахідки передадуть до музею, каже керівник Личаківського цвинтарю Олександр Дмитрів. Перший етап – це є демонтаж, як ми бачимо, плит, гранітних плит, і під низом є бетонні роботи. Поки що плити тимчасово будуть зберігатися по лівій стороні тут, в подальшому вони будуть передані в музей терору. Демонтаж радянських меморіальних плит проводять в межах декомунізації. Крім того, у Львові вже завершили перейменування 53 вулиць, додає перший заступник мера Львова Андрій Москаленко. Протягом останніх місяців було демонтовано так само пам'ятники, які стосувалися деколонізації. Тобто, зокрема, минулого тижня це стосувалося пам'ятного знаку в Ситихові. І також було демонтовано на першій стадії надписи, які є неподалік звідси, на пагорбі Слави. Так само там буде демонтовано ряд скульптур. Фактично, протягом найближчих, ми очікуємо, тижнів ця процедура буде завершена. Зараз на частині Марсового поля поховання новітніх героїв російсько-української війни. У майбутньому міська рада планує побудувати тут меморіал, розповідає керівник департаменту адміністрації міського голови Євген Бойко. В межах робочої групи працюємо зараз над технічними завданнями. Зараз є зібрані пропозиції від істориків, науковців, архітекторів. Є сформована робоча група експертів, яка буде входити в журі, яка визначатиме потім переможця конкурсу. Також до складу журі входять представники родин і громадських організацій. Найближчим часом буде доформовано всі технічні завдання і буде оголошено всеукраїнський архітектурний конкурс. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне, новини Львів.